Вовкуня – незвичайний герой української міфології. Дівчина – вовчиця. Вовки-перевертні або вервольфи – відомі у всьому світі. Здебільшого це чоловічі персонажі з войовничим або злим, кровожерливим і неконтрольованим характером. Втім, в деяких регіонах України цей персонаж виглядає зовсім інакше. Вовкуня – трагічний образ нареченої, яку разом з коханим зачаклували на весіллі та перетворили на вовчицю. Вона змушена поневірятися і голодувати, в надії, що її саму та її нареченого коли-небудь зможуть розчаклувати. Вважають, що образ вовків-перевертнів пов'язаний з тотемізмом, тобто віруванням у надприродний зв'язок між родом і певною твариною, та обрядами ініціації, які проходили молоді юнаки, щоб стати воїнами. Саме тому міфічні вервольфи, або як називають їх в українській міфології вовкулаки чи вовкуни, персонажі здебільшого чоловічої статі. В Україні віра у здатність людини перетворитися на вовка є однією з найдавніших і найглибших. Ще Геродот у 5 столітті до нашої ери писав про плем'я Неврів, що жило у верхів'ях Дністра та Південного Бугу і у басейні Прип'яті, члени якого були здатні на кілька днів на рік перетворюватися на вовків. Згодом образ вовка-перевертня поширився на всій території України і залишався популярним тисячі років. Численні легенди і етнографічні записи, пов'язані з вовкулаками, з'являлися навіть на початку 20 століття. Вовкулаки бувають двох видів. Вроджені, тобто такі, що від народження мають здатність перевтілюватися на вовка, та ті, хто перетворюється внаслідок чарів. На відміну від європейської міфології та сучасної культури, де перевертні переважно демонічні герої, українські вовкуни мають доволі різні характери. Так, вроджені вовкулаки можуть бути цілком звичайними людьми. В одному з записів, зроблених у Галичині, говориться, вовкуни мають жінку, дітей і ведуть господарство, як інші люди. Лиш коли прийде певний час, перетворюються на вовка і йдуть полювати. У нашому селі є лише один вовкун, знаний мені як чесний і трудящий чоловік. Чаклуни, які вміють самовільно перекидатися на вовків, роблять це, щоб шкодити іншим людям. Вони ж можуть робити вовками інших. А от ті, кого насильно перетворили на вовка, зазвичай дуже страждають від цього. Вони відчувають страх та відчай, не можуть споживати вовчу їжу, і тому бігають голодні або пробують смажити сире м'ясо на залишках пастуших вогнищ. Змушені жити у барлогах, а часом і слугувати чарівникам, які їх зачаклували, чи справжнім вовчим зграям, виконуючи їхні накази. Найвразливішими перед чарами були учасники весілля. Існує багато переказів про те, як знахарі та відьми перетворювали наречених та гостей на вовків. Саме звідси і походить образ вовкуні – молодої вовчиці. Вовкуня – персонаж трагічний. Вона вимушена поневірятися у вовчій шкірі, часом при цьому ще й виношуючи дитину. І навіть якщо рідним вдається її знайти та розчаклувати, наречений вовкуня все одно залишається вовком, тож вона вимушена страждати від самотності, сподіваючись все ж колись його відшукати та повернути людську подобу і своєму коханому. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проєкт своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.